Трусити так збройні банди взяли штурмом національну в'язницю у столиці Карибської острівної держави Гаїті Порто-Пренсе та звільнили майже 4 тисячі ув'язнених. Це сталося після того, як гаїтянський прем'єр-міністр Аріель Анрі вирушив до Кенії домовлятися про розміщення на Гаїті контингенту для боротьби з бандитизмом. У той час один із ватажків бандитів, колишній поліцейський Джиммі Шерез'є на прізвисько Барбікю, оголосив прем'єру війну. Нагадаю, Анрі прийшов до влади після вбивства президента Гаїті Жовенеля Моїза у 2021 році. Раніше він заявляв, що передасть владу до 7 лютого 2024 року, але через буцімто ескалацію насильства сказав, що вибори відкладуть до кінця серпня 2025 року.